вечір. Добре. Позвольте на русском. Чи я можу російською? Господин президент. Як життя змінилось, що перекладач мені почав перекладати. Цікаво. Так, ну, будь ласка. В результаті ізраїльських атак Палестини погибло около 20 тисяч мирних жителів, в тому числі 8 тисяч дітей. Видите ли ви какое-либо сходство між тим, що произошло з гражданським населенням в секторі Газа, і тим, що произошло з гражданським населенням на Україні? Можете ли ви назвати гибель гражданського населення в Палестині різною? Осуждаєте ли ви вбивство 20 тисяч чоловік в Палестині? Дякую за запитання. Ми визнаємо, по-перше, ми визнаємо політику двох держав, ми визнаємо цю трагедію, ми визнаємо, що гуманітарні наслідки страшні на території обох держав. Ми визнаємо незалежний народ Ізраїлю, ми визнаємо незалежний народ Палестини. Але я не можу це прирівняти до нашої війни. Я скажу вам чому. Окупація і вторгнення Росії в Україну не починалась з терористичної атаки людей з українським громадянством на територію України, на територію Росії. Ніхто цього не робив. Ми жили в своїй незалежній державі, і до нас знайшов ворог і вбив наших людей. Тому це різні речі, і безумовно, мої співчуття ще раз.